Перші вакцини від коронавірусу вже в Україні. Це 500 тисяч доз препарату компанії AstraZeneca. Як повідомив у соцмережах Максим Степанов, вантаж терміново розмитнюють, після чого вакцина відразу поїде в регіони. Вакцина виробляється на потужностях Індії та має локальну назву Covishield. Її схвалила Всесвітня організація охорони здоров'я. Дозвіл на використання дала Великобританія, Європейський Союз та Індія. У Міністерстві охорони здоров'я зазначають, загалом Україна може отримати від 2 до 4 мільйонів доз вакцин Оксфорд AstraZeneca у першому-другому кварталі 2021 року. Крім того, компанія Pfizer також подала заяву на реєстрацію. Нове оснащення кабінетів і виробничих лабораторій. Такі умови сьогодні в Тульчинському 41-му ПТУ. Навчально-практичний центр, де готують фахівців слюсарної справи, тут з'явився рік тому. Завдяки програмі створення потужних навчальних баз, започаткованій урядом Володимира Гройсмана. Тільки до 2019-го з держбюджету на це направили 200 мільйонів гривень. Сьогодні заклад подав заявку на участь у програмі створення центрів професійної досконалості, який фінансує Євросоюз. Планують готувати фахівців для аграрної сфери. Подавали документацію на створення навчально-практичного центру якраз аграрного профілю. Нам потрібно те, що ми не можемо самі закупити, це, наприклад, потужна нова сучасна техніка, зернозбиральні комбайни, трактори, для того, щоб ми могли не тільки навчати, а й перенавчання дорослому населенню давати. Штучний інтелект на допомогу поліцейським. У Вінниці він аналізуватиме відео з міських камер спостереження і дозволить стражам порядку швидше реагувати на ситуацію на дорогах та шукати злочинців. Модуль розпізнає 99% усіх номерних знаків при швидкості авто в межах 250 кілометрів. Також система здатна визначити марку, модель та колір машини з точністю у 95%. Безпекову систему «Вежа» розробили фахівці компанії Incorasoft Україна. Мені дуже приємно, що компанія надає нам ці послуги, тому що засновники, керівництво компанії є мешканцями, уродженцями нашого регіону. І вони хочуть, щоб в Вінницькому регіоні було безпечно, створилось таке так само безпекове середовище і технології були на рівні країн Європи та інших країн, які є лідерами впровадження IT-технологій. IT-проект направлений не тільки на безпеку міста, а й територіальних громад області. Його втілення стало можливим завдяки підтримці обласної та міської влади. В рамках даної програми далі буде збільшуватись встановлення відеокамер, різних відеокамер, і в тому числі, які розпізнають обличчя, це за допомогою. Програмне забезпечення, воно дороге. І не завжди, і це, я вважаю, що подарок для Вінниччини дуже хороший. Я хочу подякувати, тому що всі ми вінничани, і всі ми хочемо, щоб ходити по вулицях спокійно. А основна задача, як поліції, в тому числі органів місцевого самоврядування, це забезпечення безпеки громадян міста. До мінус 10 вночі та плюсова температура в день. Через такі температурні коливання страждають хворі на серцево-судинні та інші хронічні захворювання. Тож, коли погода вирядує, люди викликають швидку значно частіше, аніж зазвичай. До прикладу, сильні морози можуть викликати підвищення тиску та головні болі у гіпертоніків, а зменшення кисню в повітрі призводить до сонливості та втоми. Такого діагнозу, як метеозалежність, немає. Але ми дійсно часто зустрічаємо людей, які можуть реагувати певними симптомами на перепади температур, на вітряну погоду, на перепади атмосферного тиску. Реагують, перш за все, судини. Вони можуть спазмуватися, можуть розширюватися, може затримка бути води в організмі. І це призводить до цих певних симптомів. Немало клопоту завдають людям і дні підвищеної сонячної активності. У народі їх називають магнітні бурі. У несприятливі метеоперіоди лікарі радять бути обережними та не працювати до сьомого поту. А якщо є можливість, залишитись вдома та повноцінно відсипатись.